так. Сонечки мої. Hello. Привіт. Ти як завжди нямаєш, так? Не пройшло і півроку. Ну що? Ми їдемо прибирати, правильно? Ну я ж не просто так прийшла з таким. Чекай, давай до мене поїдемо, давай поприбираємо. Ні, до тебе ні. Саша, дзузьки. Ясно? Значить, зараз ти, Юля, заплющуєш очі. Так. Ми робимо так. І ти маєш пальцем тицнути давай. Своїм. Давай, давай. Угу. Шикарно, їдемо. На Дарниці. Ой, ще там нас не було. Поїхали. Так, і куди ми приїхали? Будь-яку квартиру. Відкриє. О, ти не відчинив. Боже. О, привіт. Так, Слава, сховайся, бо нам не відкривають двері. Сховайся. Ау. Це програма «Підйом», новий канал. Ми проводимо тиждень добрі справи. Ми хочемо допомогти, зробити якісь добрі справи. Може, нам щось треба помити, прибрати, підмести, може гвіздок забити. Вставати, я поки що сама. Може, хоча б тут вже. Бачите, посвітляється. Доброго ранку. Доброго ранку. Програма «Підйом або прибирання». Ходимо по квартирах, прибираємо, готуємо їжу, допомагаємо людям. Ми з продуктами. Ну що? Не знаю. Ну давайте. Ай, можна так? Ура! Мене звати Юля. А вас як звати? Іра. Саша. Слава, дуже приємно. Це Лера, а це Саша. Кажи, що вам треба зробити? Можете попелесосити. Попідмітати. Ага. Саша, ще треба диван пропелесосити. Слава, годі командувати, давай роби. Адміністративна робота теж робота. Ти мий стілець, витирай його гарно. Так, а я буду мити підлогу. Ого! Давай. Ох, я колись вдома халявнічила і ніколи під диваном не мила. Тут прийдеться. Тиждень добрих справ стане в пригоді усім. Ножик. Ну, салат готовий? Ну, і я там. Вкусно. Ну, чесно кажете, чи підігруєте? Чесно. Ви скажіть мені, от що відчуває людина, коли така команда тимурівців заходить раптом в хату і починає прибирати? Ну, з одної сторони, ну, немножко неловко, зато дітям інтересно. У вас чудові діти. Ну, я сподіваюся, що ми вам тільки допомогли. Не втомили. Ну, так. Ні, нормально все. Ну, що ж, тоді, як то мовить, як не буде совісті, приходьте ще. Зробили добру справу, я рада. Правда? У мене настрій покращився. Саша навчився пилососити. Пані Іри теж покращився настрій. В будь-якому випадку, друзі, ми сьогодні зробили свою добру справу. Сподіваємось, що ви зробите те ж саме і будете наслідувати нашого прикладу. А якщо у вас, друзі, ще досі не прибрано, тоді ми йдемо до вас. Ми йдемо до вас.